Доброго дня, пані та панове. Для когось може здатись дивним, але вибір інсталяції повинен розпочатись з вибору клавіші. Клавіша змиву – єдиний видимий елемент системи прихованого монтажу. Після завершення монтажу та оздоблення клавіша стане важливою частиною дизайну всієї ванної кімнати. Sigma – це провідна лінійка в асортименті гібрид. Клавіші змиву та інсталяції гібрид DuoFix Sigma носять одну назву, а отже ви можете бути певні, що вони ідеально сумісні. Клавіші змиву повинні бути не тільки гарними, але й функціональними. Саме тому клавіші Sigma забезпечені штовхачами з гумовими амортизаторами. Це гарантує більш м'який хід при натисканні. Зверніть увагу, що в конструкції немає пружинок. Замість них використані пластини із нержавіючої сталі, які забезпечують довготривалий термін використання. Особливістю клавіш серії Sigma є наявність гумових прокладок. Завдяки їм натискання кнопок відбувається безшумно. Панель має дві клавіші – великий та малий змив. Це дозволяє заощаджувати, обираючи меншу чи більшу кількість води для змиву. Сам об'єм змиву можна регулювати в монтажному елементі гібрид DuoFix Sigma. За бажанням, систему можна удосконалити для колекцій клавіш Sigma 01, Sigma 10, Sigma 20, Sigma 30, Sigma 21, Sigma 50, доповнивши її контейнером для дезодоруючих кубиків. Вони дезінфікують та забарлюють воду, або додати рамку функцію очищення повітрям DuoFresh. Більше інформації щодо системи DuoFresh ви можете знайти у присвяченому їй відеоогляді на нашій сторінці у YouTube. На сьогодні кількість моделей складає більше ніж 120 варіантів, 9 типів клавіш та багато варіантів їх оформлення. Клавіші змиву Sigma можуть бути виконані з якісного пластику, сплаві на основі цинку, нержавіючої сталі, скла, декоровані каменем або оздоблені натуральним деревом. Корпус зацинкованої сталі, поміж звичайного кольору хром, може бути у кольорі латунь, червоне золото та чорний хром. Таке різноманіття рішень Sigma дозволяє вам підібрати найкращу комбінацію як для кольорової гами приміщення, так і під змішувачі та аксесуари. Давайте поговоримо більш детально щодо конкретної колекції в лінійці Sigma. Клавіші Sigma 21 та Sigma 50 – це флагмани колекцій. Вони уособлюють найголовніше, до чого прагне гібрид в питанні декорування приміщень. Це коли дизайн відповідає функціональності. Для виробництва цих клавіш використовуються високоякісні матеріали. Корпус виготовлений з сплаву на основі цинку в кольорах хром, латунь, чорний хром та червоне золото. Панель та кнопки можуть бути виготовлені в матеріалі скло, натуральне дерево, натуральний камінь, підбетон, нержавіюча сталь, високоякісний пластик. Поєднання всіх цих матеріалів дають множину комбінацій дизайну, тож вибір може стати складним, але цікавим. Клавіші Sigma 21 мають класичну заокруглену форму, а клавіші Sigma 50 – прямокутну. Габаритні розміри клавіш – 24,6 на 16,4 см. Товщина – всього 1,4 см. Покриття клавіші довговічне і має високу стійкість до стирання, що підтверджено лабораторними дослідженнями, які проводить гібрид. Матеріали, з якого виготовлена панель та корпус клавіші, не бояться вологи і не змінює свого кольору та форми з часом. Також ви можете створити свій особливий дизайн клавіші. Для цього компанія Hybrid розробила технологію клеєвих вкладок, на яких можна закріпити будь-який матеріал за вашим бажанням. Головне, щоб його товщина не перевищувала 3-4 мм. Наприклад, для клавіші Sigma 50 можна створити унікальну панель, використовуючи матеріали оздоблення ванної кімнати. Результатом такого оформлення стане вузька металева кнопка, елегантно видима на стіні. А сама клавіша інтегрується в інтер'єр приміщення. Клавіша Sigma 21 може бути оздоблена клеєвими вкладками, як для панелі, так і для самих кнопок, що дозволяє прийти до абсолютної єдності стилю та матеріалів. Декоруйте її деревом під меблі вашої ванної кімнати, натуральним каменем під оздоблення стін та підлоги, та навіть, можливо, штучною шкірою. Швейцарська компанія Hybrid дає 10 років офіційної гарантії на механічні клавіші. Тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфолінії з будь-якого питання.
а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр «Гібрид». Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!